На Херсонщині 25-ту річницю Конституції України відзначили на Кам'янській Січі. Це місце не випадкове, каже Андрій Лопушинський. За історичними відомостями, саме тут, на берегах Дніпра, Кость Гордієнко та Пилип Орлик записали перші права і вольності війська Запорізького, які лягли в основу першої європейської конституції. В Конституції Пилипа Орлика сказано, в преамбулі Конституції, що козаки знизу Дніпра прибули в Бендери для урочистого ухвалення Конституції. Низ Дніпра – це Кам'янська Січ. Тут могло вестись обговорення майбутніх статей Конституції Пилипа Орлика і те, що тут похований один із авторів Конституції. Тобто Пилип Орлик в спогадах писав, він перераховував, хто з козацької старшини разом з ним писав Конституцію. Тобто, і в тому числі це був Константин Гордієнко, похований на Кам'янській Січі. Повним чином Конституція не була реалізована, але те, що стосувалося саме запорожців, дві статті були реалізовані. Це статті, які стосувалися їх землі, їх господарської діяльності на цій землі, релігії і співдружності з Кримським ханатом. З вірною любов'ю і турботою на благо України державну недоторканність, якої я зобов'язуюсь боронити зусиллями, на які я лише здатен. З вірою! З вірою! З Богом! З Богом! За Україну! За Україну! Святкові заходи розпочалися об 11-й годині. Перед цим свої роботи представили майстри декоративного житкового мистецтва. Після молебню та покладання квітів до могили Костя Гордієнка і пам'ятного знаку свої вміння показали почесні козацькі варти з Херсона та Миколаєва. В нас є шаблі, булава, її ще також називають довбня, бо це не символ влади, але це козацька зброя. Ми показували свою майстерність, як ми вміємо вправно її володіти. Справлятися із шаблею манікюр не заважає, розказує Вікторія Приходько. Вона – одна з двох козачок у Херсонській почесній варті. Я один раз спостерігала, як це роблять хлопці. Я не бачила дівчат, і я задалась питанням, а чому їх немає? Може почати з себе? Тому вирішила піти в козацтво. І мені сподобалося, я цим вже займаюсь 5 років. На святкування людей підвозили автобусами з різних територіальних громад. Наталя та Максим приїхали з Нової Каховки. Цікаво, День Конституції, все ж таки, дітям показати історію України. Теж з Нової Каховки, але велосипедом на святкування приїхав Андрій Скипчик. Чоловік говорить, 50 кілометрів здолав за 2,5 години. Ми добиралися з Нової Каховки. Це наша традиція приїжджати сюди кожен рік, а тут в цьому році так співпало, що тут і День Конституції, і ця подія. Тому ми вирішили приїхати сюди. Ми з Тягинської ОТГ, нас запросили і ми дуже раді, що сюди попали. Дуже велике в нас враження, бо тут ні разу ще не були. Сподобалося, ну виступи, звичайно, наших гулів, виступи козаків. Все сподобалось. Усіх охочих пригощали козацьким кулішем. На 500 чоловік козацький куліш по традиції на Кам'янській Січі завжди ми готували та для учасників бойових дій, для всіх охочих, там, для дітей, для гостей. Якийсь особливий рецепт чи традиційний? Традиційний. Що? Почеревок, пшено, лук, морков, морква і настрій. Завершили святкування екскурсією територію Кам'янської Січі. Аліна Олефір, Володимир Чепиного. Новини на Суспільному. Херсонщина.